Клени, катальпи, берези, липи. Кам'янчани долучилися до обласного еко-челенджу з озеленення. Працівники міської ради, депутати та місцеві активісти висадили понад півсотні молодих дерев. Саджали поруч зі ставком на жиломасиві БАМ. Тут минулоріч на прохання місцевих створили зону відпочинку. Навезли пісок, встановили обладнання, зробили волейбольну площадку, привели до ладу ставок. Висаджуємо 50 дерев, щоб зробити тут зону віддиху ще більш затишною для наших мешканців, до того, щоб вони могли приходити сюди разом зі своїми близькими, разом зі своїми дітьми і відпочивати в цій непростий для нашої країни час. Була вибрана локація – це бамбуський ставок. Посадили клен, катальпу, березу і липу, саме ці дерева, які будуть тут проживатися, швидко рости, а також тим самим своєю короною, своїм листям будуть робити великий затишок та тіньову зону. Та не деревами єдиними. Цьогоріч у Кам'янському планують не лише озеленити цю зону відпочинку. Її зроблять ще комфортнішою, встановлять ще лавок та облаштують дитячі куточки. Ми разом з очільником Кам'янської громади, мером міста Кам'янського, разом з кам'янчанами сьогодні висадили більше 50 дерев. І користуючись нагодою, закликаю всі інші територіальні громади Кам'янського району приєднатися до цього челенджу. Тепер у нас є зона відпочинку для мешканців соцміста. Це дуже важливо.